Романтика, свіже повітря та адреналін. Дещо можна відчути таке поєднання, якщо не в Карпатах. Саме так говорять туристи про наш край, які відпочивають тут вже не перший рік. Не зупиняє мандрівників ні погана інфраструктура області, ні надзвичайно низька температура повітря. Саме тут вони знаходять хорошу можливість поєднати корисне заняття для здоров'я із зимовими розвагами для душі. Приїхали зі Львова, подобається. Але наразі оцей склон, тому що ми піднялися швидко наверх. Це було жахливо, там немає ні нормальної дороги, там все в камінях. Нам сказали, що вугіль не працює спочатку. Тому що це природа, так. Да. І ми от скільки другий чи третій день тут відпочиваємо, це відчуття, це тут треба побувати. А з недоліків чи можете щось сказати? Дороги. Дороги вас не влаштовують. Дуже жахливі дороги. Як це бути туристом з Закарпаття, зіткнутися із усіма перевагами та недоліками відпочинку у горах, наша знімальна група вирішила випробувати на собі. Першим пунктом призначення ми обрали гірськолижний комплекс. Люди приїжджають сюди і крім фотографій, і своє покращеного здоров'я звідси нічого не вивозять, ніякі ресурси, ні ліс не вивозять, нічого. Вони тільки любуються тими пейзажами, які тут є. І це треба розвивати, це має бути основа розвитку Закарпаття однозначно, і не тільки Закарпаття, Прикарпаття, всіх Карпат. Але тут потрібно бути вкрай обережними, щоб не травмуватися, адже попри безперервну роботу інструкторів комплексу, швидка допомога приїздить сюди декілька разів на день. Я екстремальний спортсмен. Екстремальний екстремал, так? Да, екстремал. Ну, перший раз це займаюся зимовим видом спорту, це перший мій досвід. Ті, хто не може назвати себе екстремалом, відправляються визначними пам'ятками Закарпаття. Перше, куди ми навідалися – водоспад Шипіт. Не дивлячись на температуру мінус 15, туристи з усієї України їдуть, щоб подивитися на одне з семи чудес Закарпаття. Зараз ми у них дізнаємося, чому вони сюди приїхали і які враження отримали. Тож, рухаємося. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали і які у вас враження від цього місця? Нас просто примусово привезли, забрали паспорти, і от ми в шоці, ми не знаємо, де ми. Нам кажуть, що треба сніг відкопувати і посипати піском. Ну і як вам такий полон? Ну, як вам сказати, непогано, поки годують. Кажуть, що перестануть годувати, тоді ми почнемо переживати. Головне, щоб паспорти віддали, щоб ми мали можливість повернутися назад. Ми не перший раз, ми приїжджали вже год назад, були осінню. Було красиво, але по-другому. А зараз зимою, мабуть, навіть красивіше, ніж осінь. Наступне місце, куди часто приїздять туристи – озеро Синевир. Доїхати до нього взимку вкрай важко, автомобілем не доберешся. Ми впевнилися на собі. На щастя, світ не без добрих людей, і нам все-таки вдалося виїхати. Однак, як і можна було здогадатися, побачили не озеро, а кригу, вкриту снігом. Синеверське озеро взимку не менш казкове, ніж влітку. Зараз його водне дзеркало повністю вкрите кригою. Адже перші 16-градусні морози в цих краях вдарили ще на початку грудня. Тож, як ми зрозуміли, погані дороги та карпатський холод деяким туристам лише урізнобарвлює відпочинок. Можливо, саме тому з року в рік гостей у нашому краї стає все більше.